Ви дивитесь новини на каналі ЮА Харків. У студії Ірина Гнатюк. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Вечір добрий. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Вкрав авто та спричинив аварію з чотирма машинами. ДТП сталося на Білгородському шосе. У поліції розслідують 6 кримінальних проваджень щодо пошкоджених агітаційних палаток. У поліції області розслідують понад 80 кримінальних проваджень через повідомлення про замінування. Водія «Лади», який в'їхав у три автівки із забоями, доправили до лікарні. Аварія сталася сьогодні на Білгородському шосе близько 10 ранку. Машину, що спричинила ДТП, викрали. Про це розповіла речниця поліції Харківщини Ольга Грабар. Кримінального провадження за цим фактом, каже Грабар, поки не відкривали. Подробиці знає Софія Цвіткова. Виїхав на зустрічну і на нас. Білгородське шосе об 11 ранку. На місці аварії – два потрощених легковики – десятка та Альфа-Ромео. Так, повело мене трохи. Сергій був за кермом Альфа-Ромео. Чоловік розповідає, їхав з Харкова в бік Белгорода. Вискочив навстрічу автомобіль десятка. На зустріч мені лоб вискочила десятка. Щоб уникнути лобового зіткнення, я звернув ліворуч, а він в'їхав мені у правий бік, в заднє колесо. Потім сам далі поїхав і ось там зупинився біля стовпа. Дякувати Богу, що усі живі. Слава Богу, живу, здоров'я. Чоловіка, який був за кермом десятки, забрали до лікарні. В нього забіг грудної клітини, розповів директор Центру медицини катастроф Віктор Забашта. Кермував машиною викрадач. Про це каже Сергій Давидов. Стверджує, він власник авто, яке менш ніж за годину до ДТП в нього вкрали. Сергій розповідає, як це було. Стояв я на остановці, підійшов молодий чоловік, попросив підвести його на «Газпром». Я стояв на зупинці, до мене підійшов чоловік і попросив підвести його до «Держпрому». Я подивився, що на вигляд адекватний чоловік. Ми сіли у автівку, він сказав, що проспав і спізнюється на роботу. Все начебто було добре, а коли виїхали на Білгородську трасу, він мені приставив ножа до горла і сказав, в мене ніж гострий, тому якщо хочеш жити, зупиняйся. Сергій каже, з машини вийшов вже на в'їзді до Харкова. Він не міг завести машину одразу, я уперся руками у капот і почав кричати «допоможіть». Наздогнати своє авто Сергію допоміг інший водій, який їхав повз, розповідає чоловік. Самого моменту аварії, каже Сергій, не бачив. Побачили, що він обняв стовп, побачили, проїхали машини ці ДТП. Побачили, що він обійняв стовп, побачили всі ці машини тут. Чоловік спочатку не рухався. На шосе за десяткою стоїть ще одна машина, якою керував Артем. О пів на десяту ранку чоловік цією дорогою їхав на роботу. Розповідає свою версію аварії. Автомобіль «Лада» в'їхав у нас, Mitsubishi Outlander. Потім він виїхав на зустрічну і там вже сталася ця ДТП з «Альфа-Ромео». Удар був не сильний, але відчули, що нас смикнуло. За даними правоохоронців, на місці зіштовхнулися чотири автівки. Говорить лейтенант Шевченківського відділу поліції Інеса Снитко. 30-річного чоловіка госпіталізували до лікарні з садинами та забоями. Інформація внесена до журналу єдиного обліку Шевченківського відділу поліції. Кримінального провадження через аварію поліцейські ще не відкривали. Чи затримали чоловіка, який викрав автівку, у відомстві не кажуть. Софія Цвіткова, Антон Калита, новини ЮА Харків. Офіс народного депутата Юрія Бойка та політичної партії «Опозиційна платформа за життя» пошкодили сьогодні вночі. За два тижні це третій напад на приймальню, каже керівниця Ірина Хижняк. Ці кадри з камер відеоспостереження, на них видно, як троє людей обливають офіс фарбою, б'ють двері, також біля входу залишають пляшку. Коли ми сюди піднімаємося наверх, ми можемо наблюдати тут залишки. Коли ми сюди підіймаємось нагору, ми бачимо тут залишки золи, яка горіла. Нашарування, сліди біля входу, дверей. Тут стояла пляшка з запальною сумішю у вигляді коктейлю Молотова. Кинули фаєр і сліди фаєру, який горів тут є. Він просто дивом не вибухнув біля пляшки.
Хижняк каже, з цього приводу написала заяву до поліції. І 6 кримінальних проваджень стосовно пошкодження агітаційних палаток відкрили правоохоронці на Харківщині. Про це сьогодні розповів очільник слідчого управління обласної поліції Сергій Чиж. Які це палатки та кого підозрюють кандидати у народні депутати – далі у сюжеті. Ці кадри учора опублікувала громадська організація «Фрайкор». На них видно, як розривають банери політичної партії «Опозиційна платформа за життя». За два тижні пошкодили більше 40 таких агітаційних палаток, розповідає член партії Андрій Лесик. Порізали, поламали, порвали. Ну що з ними? Порізали, поламали, порвали. Ну що ж з ними? Друкуємо нові. Радикально налаштовані люди, фрайкор, вони навіть не приховують себе. Більше того, викладають відео, коли нападають на наших агітаторів, трощать, ламають намети, ріжуть. Лесик каже, через пошкодження палаток зверталися до поліції. На питання, скільки саме заяв написали, відповів так. Я не готовий. Не готовий вам відповісти, багато заяв. Кореспонденти ЮА Харків звернулися до очільника громадської організації «Фрайкор» Георгія Тарасенка. Він каже, відео їм надіслали. Звичайно, у нас там не було. Наші, скажімо так, прихильники, небайдужі патріотини, присилають нам відеоролики, де вони, скажімо так, виражають свою позицію проти таких явищ, як «За життя» в нашому місті. Порізали палатку, зверніть увагу. Порізали намет, зверніть увагу. Більше того, ці люди погрожували волонтерам. Андрій Одарченко – кандидат у народні депутати у 170-му окрузі. Йде від політичної партії «Слуга народу». Каже, 4 липня пошкодили дві його агітаційні палатки. Це сталося на Салтівці. Під'їхав мікроавтобус синього цвіту, вийшли з мікроавтобуса 8 чоловік, ребят спортивної внешності, вооружені ножами. Вот. Они порезали палатку и угрожали нашим волонтерам. Суть угрозы была такова. Сегодня мы вас бить не будем, а завтра мы вас побьем. Уверен, что это сделали конкуренты, заказ конкурентов, которые идут в округе. Учора пошкодили палатку народного депутата Олександра Грановського. Він – самовисуванець. Люди такої спортивної зовнішності, вони… Люди спортивної зовнішності. Вони були з ножами, з мисливськими ножами. Ці намети порізали, нічого не соромлячись. Пізніше інші спостерігачі побачили неподалік від сцени, де виступав інший кандидат у народні депутати, мій конкурент по округу. Ці люди, які, власне, намети і порізали, його підтримували. Я не хочу зараз називати прізвище цього кандидата. Грановський каже, після цього написали заяву до поліції. Усього за фактом пошкодження палаток нині відкрито 6 кримінальних проваджень. Про це сьогодні повідомив Сергій Чиж, начальник слідчого управління поліції Харківщини. Ми розуміємо, чи це палатки. Це палатки як і опозиційний блок, так і кандидата в народні депутати Грановського. Пошкоджують. Звичайно, ми розглядаємо всі версії, як і перешкоджання, так і з метою хуліганства. Вони розслідуються і винні особи однозначно понесуть юридичну відповідальність, чи адміністративну, чи кримінальну. Це може бути дійсно перешкоджання діяльності кандидатів в депутати, але в принципі про це можна більш детально буде говорити, якщо була б якась системність, скажімо. Якщо це, наприклад, пошкодження однієї палатки чи одного білборду сітілайту, то це, скоріш, може бути навіть якесь хуліганство. Або просто, я ж кажу, якійсь людині не подобається політика певної партії, і вона так висказує свій протест проти неї. Інформації про підозрюваних у справі щодо пошкодження палаток у поліції нині немає, говорить Чиж. Альона Рязанцева, Юрій Лавриненко, Софія Цвіткова та Олександра Новосел. Новини ЮА Харків. На Харківщині 4 кандидатів у народні депутати відмовилися від участі у виборах до парламенту. Їхні заяви на зняття із виборів напередодні розглянула комісія Центрального виборчого комітету. Відповідна постанова опублікована на офіційному сайті ЦВК. Двоє кандидатів знялися з виборчих перегонів на 174-му виборчому окрузі. Це Владислав Безрук. На вибори йшов як самовисуванець, він безпартійний. На запитання кореспондентів ЮА Харків, чому знявся з виборів, відповідати відмовився. Ігор Шрам балотувався на цьому ж окрузі від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Він член партії. Шрам коментувати своє рішення відмовився, посилаючись на зайнятість. У 176-му виборчому окрузі свою кандидатуру зняв Олександр Бойко. На вибори йшов як самовисуванець, безпартійний. Свою відмову від участі у виборах пояснив так, далі цитата.
зняв свою кандидатуру через неможливість розгорнути повноцінну передвиборчу кампанію у визначений термін, кінець цитати. У 181-му окрузі Михайло Васищев, також самовисуванець, є членом партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Кореспонденти ЮА Харків намагалися з ним зв'язатися протягом дня, він на телефонні дзвінки не відповів. Нагадаємо, раніше із виборчих перегонів свої кандидатури зняли Тетяна Столяренко, зареєстрована вона була на 180-му виборчому окрузі, та секретар Лозівської міськради Сергій Коба. Він балотувався від 179-го виборчого округу. Обидва відмовилися від участі на користь інших кандидатів. Більше 300 тисяч гривень витратило управління поліції Харкова на перевірку повідомлень про замінування протягом 2,5 місяців. Про це сьогодні під час брифінгу розповів очільник поліції області Валерій Сокуренко. За його словами, від квітня через повідомлення про замінування відкрили 82 кримінальних провадження. Наші збитки, ми їх порахували легко, бо ми знаємо, скільки ми бензину втратили, скільки там машини, ремонт і таке інше. Ну, понад 300 тисяч тільки от поліції це коштувало. Прямі збитки, скажімо так, скільки ми понесли. Шкоди вони задіяли величезної. І тільки по Харківській області ми, ну, те, що нам дали, от деякі, ну, деякі підприємства, деякі організації не надали нам, який вони отримали від цього, скажімо, збитки які. Але те, що ми отримали при розслідуванні, це понад 5 мільйонів. Понад 5 мільйонів за ці от випадки мінування. Повідомлення про замінування приміщень в області надходять третій місяць. Перші електронні листи надіслали 21 квітня, у день другого туру виборів президента України. Відтоді вибухотехніки перевірили більше 400 об'єктів. Вибухівку шукали у торговельних центрах, на заводах, вокзалах, в аеропорту, школах, дитячих садочках та університетах. Усі повідомлення виявилися хибними. Раніше радник міністра внутрішніх справ Іван Варченко розповів, що листи про замінування надходять з території окупованих Донецької та Луганської областей, Криму та Російської Федерації. Наприкінці червня у Києві правоохоронці затримали 2 підозрюваних у замінуваннях. За версією слідчих, вони займалися розсилкою неправдивих повідомлень про замінування з 4 по 9 травня цього року. Справу розслідують за статтею «Терористичний акт». 30 червня Київський райсуд Харкова взяв обох чоловіків під варту із заставою у майже 1,5 мільйона гривень. За 2 дні родини обох підозрюваних внесли заставу і чоловіки вийшли із СІЗО. Провину обидва не визнають. Дивіться завтра програму «Виборчий округ. Співбесіда». До участі у програмі запрошені кандидати у народні депутати від 176-го округу. Це Олександр Числьонок та Дмитро Новицький. Хто прийде та чи матимуть чіткі відповіді на запитання, дивіться о 8-й ранку. Ну і більше інформації шукайте на сторінці ЮА Харків у Фейсбук та на сайті каналу. А на цьому у мене все. До побачення.